Зараз 27 учнів із будинку дитячої творчості, що приїхали до тернопільських військовослужбовців із Мельниця Подільської, показують вертеп. Семикласниця Софія Снігур зіграла у вертепі Діву Марію. Я грала роль Божої Мати, тому ця роль дуже важлива, адже Божа Мати – це є головна покровителька для військових. Щирою колядою з вертепом, яким ми ходимо в нас в Мельниці, і ми з радістю привезли його сюди для наших солдатів, героїв, які захищають наш мир і спокій. У нас є вертеп, є дві колядки і дуже гарні вінчування, які ми дуже хочемо, щоб збулися на протязі року. Під час заходу тернопільським артилеристам передали 12 ікон. Кожна з них складається із 25 зображень святих, каже волонтер з Борщівської самооборони Іван Грицак. В даному випадку на кошти дітей Борщівського району закупляються іконки, потім ми їх складаємо, формуємо. Що це за ікони? Соборна військова ікона. Ззаді, якщо ви звернете увагу, так само написані побажання від дітей, слова вдячності. Ікони на схід відправлять наступного тижня у підрозділи тернопільських артилеристів, повідомив прес-офіцер 44-ї окремої артилерійської бригади Юрій Кульпа. В наших підрозділах усіх обладнані місця, де може помолитися військовослужбовець. У нас є свій капелан військовий, і таким чином буде чим наповнити уже існуючі каплички. Марія Котенко, Василь Панчук. Новини.